Українські паспорта, українські права є. Тоді сепаратняпор хто? Ukrayna silahlı qüvvələri işğalçı ordunun daha 13 hərbçisini əsir götürüb. Ukraynaya eşq olsun şuarı səsləndirən əsirlər həmçinin Putini də təhqir edirlər. Telegram kanallarında yayılan həmin görüntüləri təqdim edirik. Слава Україні! Героям слава! Путін! Вуйло! Голосніше! Путін! Вуйло! Так, бля. Ти українські паспорта, українські права є. Тільки сепаратня просто. Слава Україні! Героям! Що популізм, бля? Голосно! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Ще раз, блядь, дати це тема. Розстріляють зараз ознаки. Слава Україні! Героям слава! Путін! Вуйло! Гостіше! Путін! Вуйло! Так, блядь.